Людмила Петрівна, з початком кожного опалювального сезону люди турбуються про те, чи буде призначена субсидія. Отже, якою була кількість отримувачів субсидій у минулому опалювальному сезоні і чи зросла, чи зменшилася ця цифра у 2017 році? На початок опалювального сезону у нас одержувачів субсидій 289 тисяч родин. Це трошки більше, ніж минулий рік. Це на 10% збільшилась кількість, незважаючи на те, що побоювання були щодо врахування мінімальної заробітної плати вдвічі вище, була 1600, зараз 3200, то все-таки кількість родин збільшилася щодо одержувачів субсидій, які отримують субсидії. Це пояснюється тим, що люди довіряють цій програмі. І от навіть в цьому році у мене були звернення, коли люди зовсім не одержували ніколи субсидії, а в цьому році вперше звернулися і її отримали. Тобто все-таки програма діє і є довіра до держави і до її допомоги. Були зміни в періоді врахування доходів, з яких і враховується призначати чи не призначати субсидію. Які саме це зміни? Змінився період врахування доходів. Він став більш сучасним і наближеним до періоду одержання субсидії, періоду розрахунку субсидії. Якщо раніше ми брали дохід за попередній календарний рік, потім за 4 квартали перед зверненням, то в вересні місяці ми врахували доходи за перше півріччя цього року. По цим доходам ми призначили субсидію на опалювальний сезон 17-18 років. Ми самостійно отримали доходи від органів фіскальної служби і врахували при наданні субсидії на наступний період. От якщо вже звернення надходить в листопаді, то ми беремо доходи за 2-3 квартал. А так само буде і в грудні, і в січні. А якщо в лютому буде звернення, наприклад, вперше там чи зміна складу сім'ї, то ми будемо брати доход за 3-4 квартал, за 2 півріччя цього року. І така сама ситуація буде і в травні місяці при перерахунку субсидії на літній період. А якщо людина подає документи вперше на субсидію, то який саме перелік їх має бути от для подачі в органи соціального захисту? Загальний перелік документів – це заява, декларація. Більше ні в чого не потрібно подавати, спеціально збирати, ніякі довідки про доходи. Хоча, знову ж таки, з практики роботи стикаємося, що люди говорять, я піду візьму довідку, я піду там візьму, закажу заробітну плату, довідку. Не потрібно цього робити. Якщо справа звичайна, якщо вона не розглядається на комісії, то достатньо тільки заяви і декларації, правильно заповненої. Дуже добре у нас працює електронний сервіс на сайті Мінсоцполітики. Через цей сайт можна зайти і вдома, не виходячи з квартири, в будь-який час, вільний, вихідний, в вечірній, нічний час можна заповнити заяву-декларацію, не писавши навіть ручкою, все на комп'ютері, всі володіють зараз сучасною технікою. Єдине що – після заповнення треба, а заява автоматично з'являється в тому управлінні, яке там зазначене за місцем проживання заявника, тільки треба протягом місяця з дня подачі такої заяви з'явитися в управління і підписати її власноруч. Але це вже не потрібно брати талончик на прийом, не потрібно чекати в черзі. Ну, як правило, працівники телефонують і запрошують, щоб з'явились такий-то час, такий-то кабінет, там уже зовсім інша розмова, скажімо так, з заявником іде, оскільки заяву заповнювати не треба. Зразки заповнення є, все там досить доступно зазначено в самій заяві декларації в Е-сервісі, багато людей користуються цією можливістю. І вже через декілька хвилин людина отримує на свою електронну пошту повідомлення про те, що така заява зареєстрована. Хто не вміє, не бажає, має час прибути в управління, щоб особисто подати заяву, нема питань, але все-таки запис, попередній запис існує і треба записатися і з'явитися в призначений час. Можна направити заяву і декларацію поштою, роздрукувавши їх, заповнивши звичайний конверт, написавши адресу управління. Також такі заяви реєструються без питань, такі заяви до нас надходять, без проблем реєструються, якщо все добре і без
без зауважень заповнено, ми їх опрацьовуємо. Якщо є якісь зауваження, то, звичайно, телефонують і просять підійти в управління. 17 тисяч справ у нас розглянуто на комісії, тобто це окремі випадки, які потребують призначення субсидії як виняток. Тобто такі заяви потребують ще й додаткового збору яких документів. В кожній конкретній ситуації це різні можуть бути документи. Заявник має право нічого додатково не подавати. Має право. І якщо він скористується таким правом, заява його буде розглянута, але ж треба розуміти правильно, що якщо не підтверджено якісь особливі обставини, які склалися в родині, то все-таки рішення комісії може бути негативним. Тому рекомендую всім, і наші працівники так рекомендують, якщо все-таки ви звертаєтесь на комісію і бажаєте позитивного розгляду, то надати документи, які пропонують наші спеціалісти для того, щоб підтвердити свої особливі обставини. Дуже популярним є питання, коли виключають із складу сім'ї осіб, які зареєстровані, але не проживають, щоб не враховувати їхній дохід при призначенні субсидії. То можна не подавати підтверджуючих документів, де перебуває людина. Ну, і, звичайно, яке буде рішення комісії? Ну, мабуть, таки негативним. Якщо ж людина потурбується про себе, надасть чи акт обстеження, чи акт опитування сусідів, чи якусь довідку з місця проживання там, де дійсно проживає ця людина, де фактично проживає, то цей документ вже такий, це офіційний документ, він підтверджує слова заявника, і, як правило, такі заяви розглядаються позитивно, і людей, їх доход не враховується при призначенні субсидії. Є ще приклади, коли, наприклад, в приватному секторі змінилась площа опалювальна. Добудували, якась веранда колись була не включена, зараз вона опалюється. Це збільшує площу опалення, збільшує використання газу, а субсидія призначається на стару площу. От для такого перерахунку, це не комісійна справа, це просто звичайний перерахунок, але нам необхідно підтвердження, що дійсно площа змінилася. Довідка з суми газбуту. Вона видається дуже швидко, до заяви додається така довідка, і ми робимо перерахунок в терміні призначення. Я також думаю, що це не має складності взяти цю довідку, надати її для того, щоб уже збільшити розмір субсидій до фактичних об'ємів використання газу. А скільком людям відмовили? Відмов, як такових, що вам не призначено, дуже небагато. Є більше тих справ, які субсидія в нульовому розмірі. Це не відмовна субсидія, це вона по розрахункам не виходить в той чи інший період, але вона рахується, що вона призначена в нульовому розмірі. І в будь-який час вона може стати не нульовою, оскільки може інші послуги в іншому розмірі, можуть збільшитись тарифи, може збільшитись та ж сама площа споживання, наприклад, опалення. Ну, різні можуть бути випадки, і вона стане не нульовою, і людина зможе отримувати субсидію. Відмовних не дуже багато. Відмовляємо ми, ну, це новація така з серпня місяця, коли ми відмовляємо в субсидії в зв'язку з наявністю заборгованості більше, ніж 340 гривень. Отут дійсно є такі відмови. Що треба робити в такому разі? Що треба робити? Якщо, по-перше, ми коли отримуємо інформацію про наявність такої заборгованості, ми людину повідомляємо про те, що їй треба або погасити, або укласти договір реструктуризації протягом 2 місяців. Це мова йде про призначення субсидії з травня на наступні 12 місяців. Оце в цей період ми рахуємо наявність заборгованості. То, як правило, хто бажає отримати субсидію, вирішували це питання. Якщо ця сума боргу невелика, то її можна погасити коштами. Якщо досить велика, є великі заборгованості, то укласти договір реструктуризації з організаціями-надавачами послуг. Отут також прийдеться походити по організаціям, де є така заборгованість, і попрацювати. Але договір реструктуризації є
вигідним і доцільним в такому випадку. І на нього все-таки раджу і заявникам погоджуватись, і організації, надавачі послуг погоджуються. Ми бачимо, що укладають, оскільки якщо не зробити це, то немає субсидії, далі немає підтримки, людина не може платити, і борги ростуть. Невигідно нікому, ні громадянину нашому, ні організації надавачу послуг, нікому не вигідно. Якщо ж піти тими шляхами, якими пропонує держава, то все-таки буде субсидія, буде можливість оплачувати як поточні комунальні платежі, так і заборгованість, яка буде розбита, ну, на певний період, на який вже є домовленість з організацією надавачем послуг. Ну, з боргами не дуже багато відмов. Більше, знаєте, яких не відмови, а припинення субсидії в зв'язку з неоплатою визначеної частки платежу. Це також, ну, рекомендую громадянам, які отримують субсидію, контролювати свої платежі. Тому що одержувачі субсидій зобов'язані сплачувати визначену частку платежу. Визначена частка – це нарахування мінус субсидія і те, що в квитанції в останній графі, оце до сплати необхідно сплачувати. Це може бути як більше обов'язкової частки, так і менше обов'язкової частки. От коли більше, то це може бути з урахуванням заборгованості на перше число, або послуги спожиті більше, ніж соціальний норматив. Але якщо не сплачено, то організації зобов'язані нам також подавати перелік таких неплатників. Це є, суми Газбуд дуже ретельно відслідковує за цим, суми Обленерго ретельно відслідковує за неплатниками, і щомісяця подають таких, перелік таких громадян, які не сплачують визначену частку платежу, одержуючи субсидію. Тому за цим треба слідкувати. Так само і ЖЕКи діють, так само міськводоканал, і теплові організації, тобто всі дуже за цим слідкують, оскільки це зазначено в постанові Кабінету міністрів. Якщо працівники надавача послуг не будуть це робити, за цим слідкувати, то після перевірки, ну, на них можуть бути накладені штрафи, якісь там санкції і так далі. Тому всі за цим ретельно слідкують. Отримали платіжку за комунальні послуги, але там не відображена сума субсидії. Що це може означати і як людина має діяти в такому разі? Почався опалювальний сезон, ми перерахували субсидії всім в зв'язку з початком опалювального сезону. Всі чекали, дочекалися платіжок, і в деяких платіжечках немає субсидії. Що це може бути? Може бути, що вона на жовтень просто не вийшла за розрахунком. Чому вона може не вийти? Початок опалювального сезону для приватного сектора 16 жовтня, для центрального опалення кожна місцева рада приймала своє рішення. Наприклад, у місті Суми це було 17 жовтня, по розпорядженню голови облдержадміністрації це було 13 жовтня. Тому, в залежності від того, яка дата початку опалювального сезону, то врахована пропорційна сума до оплати за послуги опалення. Субсидія може не вийти за розрахунками, і в листопаді, от наприкінці місяця, перед формуванням звіту, ми робимо перерахунок на повний місяць листопад, і тоді вже, ну, буде чітко зрозуміло, чи вийшла субсидія на опалювальний сезон взагалі. Така субсидія буде з листопада по березень включно, бо це повні місяці опалювального сезону. В квітні буде також ситуація жовтнева похожа, тому що по 15 квітня опалювальний сезон. В будинках з центральним опаленням також будуть відключати опалення в залежності від температурного режиму. Тому там також може не бути субсидії. Рекомендую всім, у кого немає в платіжках субсидії, а вони її чекали, звернутися в управління соцзахисту і з'ясувати причину. Це може бути нульова субсидія на жовтень, це може бути непризначена субсидія в зв'язку з наявністю заборгованості. Такі випадки є, трапляються. І, можливо, все ж таки в нас працює техніка, вона недосконала. Так, по деяким справам у нас відбувся збій, це підприємці
спрощеної системи оподаткування, і деякі пенсії не підтягнулися у нас з бази даних. Нехай не хвилюються, краще знати причину, і якщо дійсно, ну, там збій відбувся технічний, то перераховуються субсидії, призначаються, ну, просто миттєво. У першій половині року з'явилася інформація про те, що буде відбуватись монетизація субсидій. Питання було, може, не зовсім ясне для всіх людей, скільки людей звернулося за монетизацією і чи не пізно звернутися ще зараз. З 1 травня ми почали збирати заяви на монетизацію. Після того, як перерахували організації надавачі послуг суму невикористаної субсидії і повернули до бюджету цю суму і сформували нам списки громадян, які економно споживали послугу газопостачання і електропостачання на опалення. Це тільки цих двох послуг стосується монетизації. Почали ми збирати, ціле літо збирали заяви до 1 вересня. Це було, значить, в списках було 113 тисяч громадян, які мають право на монетизацію. Надійшло до нас 90% заяв від тієї потреби. Чого ми аналізували, чому хтось не подав заяви? По-перше, це можуть бути люди, які проживали одна людина проживала, померла, не встигла подати заяву. Ці кошти нікому не передаються. Тобто, якщо з нею ніхто не проживав, то вони нікому не успадковуються. Це одна з причин. Інша причина є сума монетизації дуже невелика, від декількох копійок до десятків гривень, 50-60 гривень. Ну, можливо, комусь ці такі кошти не цікаві. І не стали до нас звертатися. І є в нас люди, які з незрозумілих для нас причин не звернулися, ну, можливо, безвідповідально віднеслися до цієї процедури. До 1 вересня ми збирали заяви, потім уряд продовжив термін. До 1 листопада ще 2 місяці збирали заяви. За цей період 562 особи звернулись до нас, тобто це ті, хто ще протягом літа не встиг. Різні причини називали, всім через комісію дозволили виплатити монетизацію. Ми замовили кошти. В казначействі на 66,3 мільйона гривень ми замовили кошти для виплати оцих готівкових коштів. На сьогодні, але ж це кошти субвенції з державного бюджету, яка надається на субсидію. Цими ж коштами ми розраховуємося з організаціями-надавачами послуг за надані послуги. Цими ж коштами ми розраховуємося з нашими заявниками. Так прописано в нормативній базі. От, наприклад, надійшли нам грошові кошти. Я дуже умовно говорю, 100 тисяч, так? Ми 90 тисяч роздали водоканалу, там, ЖЕКу, а 10 тисяч залишилося. Оці кошти ми спрямовуємо на виплату монетизації. От така ситуація сталася у нас в 4 районах. На сьогоднішній день у нас 960 громадян отримали кошти, які, по яким вони подавали заяву. Це у нас Великописарівський район, Липоводолинський, Недригалівський і Шосткінський район. Трошки більше, ніж по 100 тисяч вони заплатили людям. Це ті залишки коштів, які залишились після сплати, після розрахунку з організаціями-надавачами послуг. По іншим районам така ситуація не складалася. Ми думаємо, що надходитимуть і далі кошти, і ми будемо платити. І все-таки думаю, що до кінця року ми з людьми розрахуємось. Ми сформували списки і виплачуємо по даті подачі заяви. Хто раніше, от надійшли нам кошти, хто раніше заяву подав, ті ж, звичайно, в списку раніше. Сума монетизації складає до 135 гривень – це за електроопалення, і до 695 гривень – це за газопостачання. Тобто від 10 копійок і далі до 695 гривень. Ну, по газопостачанню дуже великі суми економії, там в 1000 гривень, але ми монетизуємо тільки вартість 100 кубів газу, які, ну, зекономили. Тобто ці кошти можна спрямувати будь-куди, в тому числі на оплату комунальних послуг, в тому числі на власні потреби і так далі. Ми не контролюємо, куди ці кошти буде людина спрямовувати. Скільки має Сумська область на виплату субсидій? Чи варто турбуватись про те, що комусь не призначать субсидію, тому що не вистачить фінансового ресурсу? Фінансовий ресурс є 2 мільярди, більше ніж 300 тисяч гривень передбачено в цьому році на надання житлових субсидій, але це абсолютно
абсолютно не стосується самих громадян, наявність чи відсутність таких коштів. Одержуючи субсидію на комунальні послуги, люди не відчувають, що у нас на сьогодні півмільярда заборгованості перед надавачами послуг. Тобто ми призначили субсидію, в платіжках вона є за жовтень, і вже в платіжках, і вже до сплати за жовтень ви сплачуєте менше. Незалежно від того, чи є в нас заборгованість перед суми газом, чи є в нас заборгованість перед теплопостачальною організацією, чи її немає. Загальна сума заборгованості на 1 листопада більше, ніж 500 мільйонів гривень по Сумській області перед надавачами послуг. Це, ну, як розпорядник самого нижчого рівня управління соціального захисту місцеве, а як вищий розпорядник, це держава заборгувала перед підприємствами, надавачами послуг. Це, ми не унікальні в цій ситуації. І така ситуація по всій Україні, це, ну, вона спостерігається не перший рік, вже заборгованість, ну просто суми нарахувань досить великі. Коли менше були суми нарахувань, менша сума заборгованості була. Зараз суми нарахувань великі, кошти, які спрямовуються на надання субсидій, також великі. От я сказала, 2 мільярди 300 тисяч. Ще ми замовили додатково до кінця року, що нам необхідно 1 мільярд 700. Якщо виділять нам кошти з державного бюджету, то буде добре. На наступний рік також кошти закладені. Поки що розподілу між областями не було, але я думаю, в таких же обсягах, як і в цьому році, це буде зроблено. Поки що це субвенція державного бюджету. По кількості отримувачів субсидій ми завжди були одні з перших. Я не буду казати, що це ми перші. У відсотках до кількості домогосподарств. Це 67% домогосподарств у нас одержують субсидію. Ми чергуємося: Полтава, Суми, Вінниця колись була, ну, тобто ми Кіровоград, от перше, друге, третє, отак от ми чергуємось. Не буду казати, що це такий дуже гарний показник. Але я хочу сказати, що це гарний показник для органів соцзахисту. Ми дійшли до кожного, донесли інформацію до кожного. І намагаємося, щоб сім'я, яка потребує, одержала допомогу від держави.